Доброго ранку, шановні брати та сестри! Сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в книзі пророка Аввакума, розділ 2, вірш 1. «Я стану на моїй сторожі, вийду на камінь і погляну, щоб побачити, що говоритиме в мені і що відповім на моє картання». Аввакум був не тільки пророком, а й левітом у Єрусалимському храмі. У своїх пророцтвах він говорив про падіння моралі в Юдеї та загрозу нападу халдеїв. Заступивши на варту і розташувавшись на вежі, пророк спостерігає за народом, що загруз у неправді, і бачить зло, що коїться у світі. Серце його запитує, для чого Бог допускає зло, і отримує відповідь, яка пізніше стає підставою для послання апостола Павла до римлян. «А праведний житиме з моєї віри». Ну, а свою віру Аввакум висловив у псалмі, як написано, «Смоковниця не принесе плоду і не буде врожаю у винограднику, введе в оману витвір оливкового дерева, і рівнини не зродять їжі, не стало овець через брак поживи, і не буде волів при яслах, а я веселитимусь в Господі, радітиму в Бозі, моєму Спасителеві. Господь Бог – моя сила, і Він поставить мої ноги на звершення, на високе Він мене підняв, щоб я переміг Його піснею». Ця історія нагадує нам про важливість стійкої віри навіть у найскладніші часи. Нехай Господь допоможе нам зміцнювати нашу віру і знаходити радість у ньому, незалежно від обставин. І нехай Він буде з вами кожного дня, провадить і благословляє у всіх ваших справах. Амінь.